Міжнародний кримінальний суд в Газі вирішив розпочати розслідування військових злочинів та злочинів проти людяності, скоєних на території Грузії та Південної Осетії під час російсько-грузинського озброєного конфлікту у червні-жовтні 2008 року. До слова, юрисдикція Міжнародного кримінального суду не розповсюджується на Росію, оскільки та не ратифікувала основний договір – Римський статут. Грузія це зробила ще у 2003 році.